Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Всім слухачам і глядачам Суспільного наші вітання. У студії Олександр Пашненко та Елла Філоненко. Вітаємо вас. Якщо вам цікаво знати, що відбувається в студії, дивіться саме зараз онлайн-трансляцію на YouTube-каналі «Суспільне Запоріжжя». Також нас можна слухати на сайті zp.suspilne.media. З 1 жовтня в Україні стартувала осіння призовна кампанія. Відбувається вона в карантинних умовах. Як на призовних дільницях області дотримуються усіх необхідних вимог? Що змінилося в правилах проходження медичних комісій? Яке покарання передбачене законодавством за ухилення від служби? Шукатимемо відповіді разом із гостем студії. Це військовий комісар Запорізького об'єднаного міського військового комісаріату підполковник Ігор Онищук. Вітаємо вас, пане Ігоре, в нашій студії. Доброго дня. Насамперед, давайте послухаємо коментар Андрія Якуніна, заступника військового комісара Запорізького обласного військового комісаріату з морально-психологічного забезпечення, про те, яка наразі ситуація в області та скільки призовників відправлять до лав Збройних сил України. З 1 жовтня цього року розпочався осінній призов на строк у військову службу, який триватиме до кінця грудня. В цій призовної кампанії планується взагалі по всій Україні призвати 13 570 юнаків. Що стосується Запорізької області, то ми плануємо призвати 596 юнаків, з яких до Збройних сил України 335, Держспецтрансслужби 28, Національної гвардії 218 та Держприкордонслужби 15. Відмінності великих по відношенню до весняної призовної кампанії немає, тому що вона знов таки, як і весною, згідно розпорядження Кабінету міністрів, юнаки, яким виповнилося 18 та 19 років, йдуть до війська тільки за власним бажанням, якщо напишуть відповідні заяви. Але хочу також зауважити, що близько 70% юнаків, які приходять до призивних дільниць військових комісаріатів, бажають проходити службу і йдуть на строкову службу. У нас вже за цей період з 1 жовтня було призвано близько 100 осіб. Також хочу зауважити, що згідно статті 15 Закону України про військовий обов'язок і військову службу, ті юнаки, які з якихось причин не отримали повістки, повинні протягом 10 днів після початку призову прийти до військових комісаріатів для уточнення інформації, даних, і на власний розсуд вони не повинні визначати, чи мають вони відстрочку, чи не мають. Якщо такі юнаки не прийдуть до військових комісаріатів, до них буде застосовуватись адміністративна або кримінальна відповідальність. Це також для нас дуже актуальне питання, тому що на даний час в нас, якщо по області підходять під призов близько 20 тисяч осіб, то з них у розшуку знаходиться близько 7 тисяч. Тому на цьому я теж зауважую. І користуючись нагодою, тому що в нас через два дні буде відзначатися для нас дуже важливе свято, а саме День захисника України, те свято, яке об'єднує насправді не тільки військових, а всіх людей, які в свій час стали на захист нашої держави. Це і військовослужбовці прикордонної служби, Національної гвардії, поліція, Служба безпеки України, дійсно, добровольчі підрозділи, всі ті люди, які в будь-який момент можуть стати на захист нашої держави і це роблять кожного дня. Тому хочу привітати всіх нас цим святом, побажати всім нам міцного здоров'я, професійного зростання і саме головне – мирного неба над головою. Слава Україні! Це був коментар Андрія Якуніна, заступника військового комісара Запорізького обласного військового комісаріату з морально-психологічного забезпечення. Пане Ігорю, щось додасте до слів колеги? Ну, він правильно все розповів, детально розказав, що розбіжності між весіннім і осіннім призовом такових немає. Оба призови проходять в карантинних умовах, проходять. І стосовно строків, не строків, а рік призовників, то 18-19 років призовників, вони можуть йти тільки за власним бажанням, коли напишуть заяву. Ви зазначили, що нинішній призов відбувається під час карантинних умов. Да. Скажіть, будь ласка, яких вимог дотримуються призовники на призовних дільницях? Ну, по-перше, при вході на територію військкомата, на контрольно-приписних пунктах перевіряється температурний режим.
призовників, які приходяться. Потім обов'язково, щоб призовники приходили в масках. Але якщо призовник прийшов не в масці, то комісаріати надають маску призовнику для того, щоб він далі прийшов у приміщення і далі проходив медичну комісію. Перш за все, з чого починається медична комісія, це оглядає спочатку хірург-дерматолог призовника для того, щоб відсікти гострі патології призовника, зразу, щоб було видно, що він, і потім вже йде потім по лікарям, далі по медичній комісії. Якщо призовник, проходячи лікарів, має скарги на здоров'я своє, то обов'язково лікар ізучає особову справу призовника. В особовій справі зазначається проходженням всіх медичних комісій, починаючи з моменту приписки. Тобто юнаку виповнюється 17 років, і він вже, на нього заводиться особова справа, і він проходить медичний огляд щорічно і робиться запис. Якщо лікар подивився і був здоровий призовник, а зараз виявляє якісь скарги, обов'язково прислухається і вже дає потім направлення на більш прискіпливе дослідження в медичних закладах. Додаткове обстеження таке, да? Да. Але от які особливості цього призову в зв'язку з деякі такі медичні, так, в медичних проходженні медичних комісіях відбулися зміни все ж таки цього відбулися, да, тому що зараз тільки після направлення сімейного лікаря. От призовника для того, щоб відправити з військкомата на обстеження в медичний заклад, да, спочатку він повинен піти до свого сімейного лікаря. Навіть якщо призовник не має договору з сімейним лікарем, не ходив до нього, не підписав цей договір, то працівники військкоматів мають список сімейних лікарів того району, де проживає призовник, і підказують йому, куди піти, заключити цей договір. Іде до сімейного лікаря з направленням військкомата, і потім сімейний лікар вже пише своє направлення до вузького спеціаліста в медичний заклад. Отакий зараз... Це для проходження додаткового обстеження, да, так? Якщо якісь є, виникли якісь питання. А за це потрібно гроші платити, якщо, наприклад... Ні в якому разі. В постанові Кабінету міністрів 352 навіть вказано про те, що з направлення з військкомата без черги в медустановах проходять призовники. Що робити, якщо, наприклад, все ж таки призовнику зазначають, що потрібно заплатити гроші, його діям? Звернутися до військкомату. Перш за все, на повістці, яку виписують призовнику в місті з направленням, щоб він повний, коли треба йому прийти, там є номера телефонів працівників військкомата. І зразу звертатись до військкомата, і буде це питання врегульовано. Додаткове обстеження, ви зазначили, що проходять призовники у лікарнях, коли їм дають направлення сімейні лікарі. Так. Після цього, коли вони проходять обстеження, вони повертаються до військкоматів і там вже надають, скажімо, таке заключення. Документацію, так? Тому лікарю, який його направив. Питання, наскільки довіряють медичні працівники призовних комісій висновкам лікарів, які приймають у поліклініках? Як наскільки довіряють? Якщо лікар... Я думаю, що бували все ж таки випадки, коли хлопці могли знайти якісь варіанти, скажімо так, і аби знайти там якесь те чи інше захворювання. Ось. І чи не сумніваються тоді вже медичні працівники призовних комісій в правдивості цього діагнозу? Спочатку проходить медичний огляд, медична комісія, районна призовна комісія. Потім, якщо у лікаря виникло недовіра до тих документів, які він приніс з цієї лікарні, то він направляється ще на обласну медичну комісію. І тоді вже обласна медична комісія, призовна комісія на обласного комісаріата направляє в обласну лікарню з цими висновками. Тоді вже є один висновок і є другий висновок, який буде після обласної комісії. Якщо висновки різняться, що тоді передбачається призовнику? Значить, крайній висновок правильний, будемо так казати.
обласної лікарні діють потім по висновку обласної лікарні. Порушення якісь приписуються до призовника, що він, наприклад, в першій медкомісії щось підробив? Ну, призовник, як він може підробити сам? Це медична справа, медичний документ, він за печаткою, за підписом лікаря, який надав йому. Я не думаю, що він особисто міг щось підробити. Але такі бувають випадки? І чи як часто такі випадки бувають? Ну, я з таким стикався. Що можна сказати взагалом про стан здоров'я юнаків? Чи відрізняється і чим відрізняється з кожним призовом? Які особливості його? Ну, стан здоров'я призовників, ну, взагалі не виходить за рамки щорічної статистики, да. Але що можу сказати, що провідною патологією призовників, які зараз проходять медкомісію, все ж таки є ортопедична патологія. Тому що, ну, образ життя нашого призовника яка? Ну, це смартфон, це комп'ютерні ігри, це мала рухливість призовників, це заняття спортом. Не займаються спортом, да. І, звісно, от цього і атипедична патологія. Це і сколіози, це і якісь там інші захворювання. Інші, да. Захворювання, пов'язані з хребтом, там, з кінцівостями, ожиріння. За здоров'ям хто не може потрапити до армії? За здоров'ям? Ну, ті, які медична комісія визнала, що він непридатний до військової служби за станом здоров'я. Але не зразу його звільняють від срочної служби. Надається час на лікування від півроку до 5 років. І потім вже через 5 років викликається на повторну медкомісію. Як правило, це йдеться чи півроку, чи 5 років викликаються. Зараз на підприємствах саме Запоріжжя надходять листи з військкоматів, де зазначається, що військовозобов'язані повинні з'явитися. Посилання йде на постанову Кабміну від 7 грудня 2016 року, номер 921. Що нею передбачено? Ну, це трошки не стосується призову. 921 постанова – це для військовозобов'язаних і підприємств, на яких вони працюють. Призовники теж підпадають під це, але ж то, що приходить на підприємства, силаються на 921 постанову, це просто викликаються військовозобов'язані, які працюють на підприємстві, і термін, згідно 402 наказу міністра оборони, кожен військовозобов'язаний повинен проходити медичний огляд раз в 5 років. І слідкують за цим, військові комісаріати за цим слідкують. І людина, як правило, яка визначається керівником підприємства, це кадровик, кадровий роботник, да, він звітує, що стільки-то людей повинно пройти медичний огляд. І вони викликаються розпорядженням військового комісара. Це призовників не стосується. Тобто із військкоматів повинні щось надіслати, щоб... Розпорядження військового комісара, звісно. Якщо людина не проходить, власне, термін існує задля цього? Щоб пройти медкомісію знову? Ну, перш за все, розпорядження військового комісара – це розпорядження для керівника підприємства. І якщо люди, які працюють на підприємстві, не йдуть на медкомісію, то можна накласти штраф на керівника підприємства, який не забезпечив прибуття своїх робітників для проходження медичної комісії. Тобто всі проблеми, які виникають з проходженням медкомісії, вирішує керівник підприємства в першу чергу. Так. І він домовляється вже з працівником, який може потім чи відлучитися, чи взяти за свій рахунок. І здається наказ по підприємству, що згідно розпорядження військового комісару явиться та дата, такий-то термін. І тоді вже, коли приходить військовозобов'язаний військкомат, якщо він здоровий, немає ватнього ніяких, він в цей же день йде працювати далі. Якщо його направляють на десь обстеження якесь, то тоді після проходження обстеження військкомат надає довідку, і це його звільняє від прогулів, будемо говорити так, на підприємстві. У коментарі пан Якунін зазначив, що на службу до Збройних сил юнаки йдуть за власним бажанням. Юнаки 18-19 років. Лише так, ця категорія. Нащо тоді їм розсилають повістки, якщо вони мають йти добровільно? Ну,
Взагалі слово «повістка» в профільному законі про військовий обов'язок, військову службу, такого поняття немає, як «повістка». Є таке поширене поняття, як «виклик» до військоматів. Ну, а виклик може чи телефоном, чи повісткою, чи розпорядженням на підприємство, чи почув, що розпочався осінній призов, і, як каже закон про військовий обов'язок, військову службу, в термін 10 днів прибути до військового комісаріата. Тобто, якщо навіть він особисто не отримав на руки повістку, і не підпис. Так. Він повинен з'явитись до військового комісаріата. Це передбачає законодавство. Що, якщо не з'явиться в термін 10 днів? Ну, в Україні передбачено два види відповідальності за порушення законодавства. Це адміністративна відповідальність і кримінальна відповідальність. Адміністративна відповідальність – це стаття 210, штрафи там передбачені за першу неявку, за другу неявку. І кримінальна відповідальність – це стаття 335 Кримінального кодексу України, обмеження волі до 3 років. На мою битність ця стаття примінялась і приміняється, ну, але ж дають рок умовно, але все ж таки ця судимість, вона залишається назавжди. Без повісток хлопці самі приходять? Приходять. Дуже багато таких випадків. Цього року вже є цього призову. Є такі люди, які, хлопці, які приходять за покликом, чекають, коли їм виповниться 18 років. І приходять, є. Чи всі проходять? Проходять. Ну, власне, до армії, адже... Не всі здорові і медкомісії можуть не пропустити. Відсоток, так, скажімо так, який статистику. Відсоток призовників, ну, перш за все, які призиваються і які все ж таки доходять до Збройних сил, до лав Збройних сил України? Ну, будемо казати так, що третя часть від тих, які проходять медичну комісію, тільки можуть потім потрапити до лав Збройних сил. Відсіюються, да, на медичних комісіях. Відсіюється медична комісія, потім, якщо бажав, потім перебажав, і в нього є підстави для, наприклад, там, ну, згідно статті 17 і 18 Закону України про військовий обов'язок військову службу, там багато пунктів, яких якщо там дитина до 3 років, ну, багато пунктів, якщо вони почитають їх, то можливо, і як казав колега, підполковник Якунін, і кількість розшукуваних призовників було б менше. Просто почитали би, бо там багато пунктів, що можна і по закону не йти в армію, і не треба бігати. Скажіть, будь ласка, де, власне, це все можна прочитати? Закон України про військовий обов'язок, військову службу, стаття 17, стаття 18. Тобто проблема така, яка певний час існувала, небажання йти служити, ухилятися, вона існує і донині. Існує. Не всі призовники, юнаки призовного возрасту хочуть змінити більш комфортні умови знаходження вдома на більш сурові чоловічі умови в Збройних силах. І ухиляються різними способами. Хтось доходить там до вершин творчості, шукають собі різні захворювання, а дехто може, наскільки ми знаємо, теж просто покинути межі країни, і так, нічого їм за це не буде. Докладніше розкажіть от про цей момент. Ну, зараз, да, дійсно так. Якщо людина покидає країну, то лі на учобу, то лі на заробітки, да, то на кордоні не відстежується, немає такої системи загальної. Але ми до цього йдемо. Якщо зараз запрацює та система, яку хочуть внедрити Збройних сил, це система «Оберіг», то тоді призовник не зможе купити і квитка на ЖД, тому що в нього є проблеми по військкомату. Що це за система «Оберіг»? Що вона відстежуватиме? Це переміщення юнаків по країні, чи загальний, коли хто хоче від... загальний військовий облік призовників і військовозобов'язаних в країні. І цей список буде просто на кордоні. Тоді вони просто не зможуть перетнути межі кордону. Це чи вони навіть список, не зможуть спочатку купити квитки? Це буде в общих програмах, які там
по розшуку преступників або аліменщиків, як було тоді, да? Угу. Не мог ти. Так же само буде, якщо маєш проблеми зі Збройними силами, тобто ухиляєшся, або там самовільно залишив частину, то дуже буде важко уникнути. Коли планують втілити в життя цю програму? Ну, найближчим часом це таке найближчим часом поняття ми до цього стремимося, щоб швидше це було. Але це не в моїй компетенції, я не знаю, коли це. Повертаючись до нашого регіону, в які частини будуть відправляти призовників? Так, значить, частина Національної гвардії, в частини Збройних сил України, це сухопутні війська, протиповітряні сили, Державна прикордонна служба та Державна служба спеціального транспорту. Що сказати, за скільки призовників Запорізької області, залишиться в Запорізькій області, це десь третина. Від 600 третина залишиться в Запорізькій області. Від чого це залежить? Як можна потрапити в цю третину? Бо я все-таки думаю, що більшість із призовників хочуть лишитися на рідній землі. Ну, перш за все, це бажання призовника, перше. По-друге, його морально-ділові якості, психологічні якості його. І по-третє, це здоров'я. На території Запорізької області переважно це Національна гвардія України, і там до служби Національної гвардії України там певні вимоги є. Там відсутність судимості родичів, відмінне здоров'я, зріст, повна освіта середня повинна бути. Ну, три пункти: бажання, морально-психологічні якості і здоров'я. Ми говорили про те, що все-таки існує така категорія хлопців, які ухиляються і не хочуть йти служити. А чи є навпаки хлопці, які мають відстрочку, а приходять і кажуть, я готовий і йду захищати рідну державу? Є такі хлопці, і на цьому призиві вони теж вже є. Навіть в Запорізькому об'єднаному комісаріаті такі два хлопці були, які прийшли, маючи відстрочку від призову, разну відстрочку. Там, я кажу, там багато пунктів, нехай хлопці почитають. Да, багато пунктів. Там, старший брат проходить службу, а младший може бути вдома. Але він приходить, хоче в ту ж частину, де служить старший брат його. А може чекати, поки вернеться. Пише заяву, що він відмовляється від відстрочки, іде служити. Скажіть, будь ласка, призовників не відправляють на схід України? Ні в якому разі. Ні в якому разі, навіть якщо він сам цього бажає, ні в якому разі в зону проведення ООС призовників не відправляють. Там тільки на контрактній основі служить. А чи буває так, наприклад, ні. А яке все? Давайте все-таки повернемося до ухильників. Хочеться, щоб все дуже до кінця довести цю тему. Скільки справ дійшло до суду і скільки зараз на розгляді щодо ухиляння від військової служби Збройних сил України? Ну, я за термін який, скільки справ. За прошлий призив скажу так, що за внесено, останній час. За останній час внесено до РДР 6 чоловік, а до кримінальної справи 1 чоловік. Зараз ще суд не завершився, але документи до суду подані. Ці справи всі розглядаються у Запоріжжі, чи з яких районів хлопці вже мають такі справи? Це Запорізька область. Запорізька область. Якщо брати загалом область, то які, скажімо так, райони в аутсайдерах, які мають лідеруючі позиції з приводу ухильників? У нас 30 секунд. Ну, загальна кількість ухильників – це 8285 чоловік. І аутсайдери, як кажуть, це місто. В місті більш людей, більш ухильників. В районах області менший такий процент, набагато менший. Більш свідоміше. Так точно. Ну що ж, друзі, будьте свідомими, і майте на увазі, що потрібно завжди моніторити інформацію щодо призову. Програма «Між нами» добігає кінця. У студії були Олександр Пашненко, Елла Філоненко і наш гість Ігор Онищук. Ми говорили із ним про особливості осінньої призовної кампанії 2020. До побачення, на все добре та будьте здорові!
Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».